цикл тренінгів для миколаївських підлітків. Мотиваційний спікер з Києва Андрій Руденко розповів молоді, як подолати свій страх та обрати власний шлях у житті. Тренер відвідав понад 200 шкіл України. Цього разу завітав до Миколаївської академії дитячої творчості. Директор навчального закладу розповідає, такі заходи допомагають дітям знайти себе. Одна думка – те, що кажуть батьки вдома, те, що кажуть родичі, те, що кажуть в школі. А є ще людина-практик, який і психолог, і соціолог, і письменник. І на власному прикладі розказує молодим людям, як слід ставати на тропу життя. Ініціював захід В'ячеслав Сімченко. Чоловік вважає, що відвідавши такий тренінг, молодь почне самовдосконалюватись. Пригадує, як сам був підлітком. Наголошує, в ті часи слово «мотивація» не було таким популярним. Що мене в своє время цепляло, да, і що мене заставляло чому-то йти двигатися? В першу чергу, це книги. Книги, фільми. Наприклад, «Очень неизгладимый след» оставила книга «Два капітана». Да, вот это девиз «бороться, искать, идти и не сдаваться», это, ну, для многих он был по жизни. Автор тренінгу Андрій Руденко розповів підліткам, що таке зона комфорту та як з неї вийти, як почати рухатися до своєї мрії та повірити у власні сили. Мотиваційний спікер наводив приклади з власного життя. Психологи говорят, что 50% твоего успеха зависит от окружения. Другими словами, с кем поведешься, они говорили, жизнь полная отстой. Покупать или не покупать? Я говорю, ну посмотрите, Бог нам солнышко дал, так хорошо сегодня, так тепло. И то же самое, что человек идет в темноте, и ты резко на него прожектором, свет. Он такой сразу же, нет, замолчи, все ужасно, все отвратительно. Тренінг відвідали 100 учнів, серед них 14-річна Дар'я. Навчається у 9 класі. У вільний час зустрічається з друзями, мріють створити власний музичний гурт. Дівчина розповідає, вона звичайний підліток, а у підлітків час від часу виникають складнощі у пошуках себе. Тренінг допомагає ці складнощі вирішувати. Не кожен вміє себе тримати в руках, контролювати свої емоції і бути впевненим в собі. І ну, не кожен може знайти себе, тому що більшість зараз підлітків не знають, що їм подобається і який у них, ну, по суті говоря, характер. Тренінг тривав 2 години. Андрій Руденко побажав молоді знайти своє покликання та ніколи не втрачати віру у власні сили. Завтра чоловік завітає до учнів шкіл номер 48 та 49. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.